Вітаю вас, друзі! Учора росіяни здійснили масовану комбіновану атаку проти нашої країни і дуже раділи, але потім їм стало сумно, тому що, прокидаючись вранці, російським пропагандистам доводиться дивитися, як горить Росія. Я начинаю день с того, что я вижу десятки, если не сотни, в том числе довольно длинных видеофрагментов относительно результатов ночных налетов, террористических налетов нашего врага. І ще учора на так званій Росії почали відбуватися чудові події. Наприклад, у Іркутській області впав бомбардувальник Ту-22М3. Вот военный самолет со среднего четверо капотультировались, насколько мы видели. Вроде должны остаться все живые. Самолет должен быть пустой. Росіяни більше не виробляють оці літаки, і вони використовують їх для ударів по Україні неточними і дуже небезпечними ракетами Х-22 або Х-32. Ну а сьогодні вночі Сили безпеки і оборони України здійснили нову масовану атаку на так звану Росію і підпалили, наприклад, нафтобазу у станиці Полтавській, це на Кубані, яка історично належить Україні. О, все. Ну, знаете, это как-то на нефтебазу тоже не похоже. Там бочка сверху горит. Стабильность – это крайне важно. Ну і сьогодні вранці знову вигрібала столиця недокраїни під назвою так звана Російська Федерація. Дрони атакували московський нафтопереробний завод і дуже вдало влучивши у головну установку переробки нафти. Так, и что это было? Ну так вот просто ради интереса объясните мне, пожалуйста. Существенно повысится эффективность переработки нефти на московском НПЗ. Московський НПЗ є одним із найважливіших об'єктів у столиці так званої Росії. Постійні українські атаки на так звану Росію спричиняють істерію серед росіян, тому треба продовжувати. То у нас сейчас паническое настроение. Вы знаете, какое-то всероссийское настроение такое рыдальщиков. Вот все плохо. Учора навіть Лукашенкові довелося вибачатися перед президентом України Володимиром Зеленським, бо йому страшно, що із Білоруссю може статися те саме, що і з Росією. По всей России до Урала бьют беспилотниками. Вот такая война сейчас. Мені особисто дуже подобається, як горить так звана Росія, як вибухають НПЗ, як палають порти та нафтобази, але потрібно, щоб горіли і ті російські окупанти, які прийшли на нашу землю із війною. Тож подивіться на ось оце прекрасне відео та насолодіться кадрами того, як російські загарбники отримують кару за допомогою того безпілотника, на який ви давали свої 2 гривні, і обов'язково закиньте іще, навіть якщо це невеликий донат, тому що маленькі донати – це велика сила. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, і там іще є поруч кнопка «Підписатися на канал», натискайте її також. У відповідь на триваючу російську агресію Україна поступово і планомірно винищує російські нафтопереробні заводи. Деякі з них майже припинили своє існування. Туапсинский НПЗ в ноль, Самарский НПЗ. 2 дня назад останавливал работу, потому что были проблемы с установками первичной обработки нефти. Росіянам і Владимиру Путіну, зокрема, вже неодноразово казали: давайте сідати за стіл переговорів по-справжньому, а не так, як було раніше. Давайте припиняти війну, але вони не розуміють нормальної мови. Тому українські дрони сьогодні полетіли до Москви. Але росіяни використовували засоби радіоелектронної боротьби, тому деякі із безпілотників врізалися у недобудови. На жаль. Это что такое? Это что такое? Але усе ж таки частина дронів досягла цілі, а ціллю став московський нафтопереробний завод. Подивіться на цю красу.
Владимир, я, походу, сегодня не поеду на работу. Московський нафтопереробний завод у Капотні – це не просто якийсь черговий НПЗ. Він є ключовим паливним вузлом для столиці так званої Росії та усього московського регіону. Даний завод є одним із найбільших на так званій Росії. У 2023 році він переробив майже 12 мільйонів тонн нафти і випустив приблизно 2,6 мільйонів тонн бензину, 3,3 мільйонів тонн дизельного пального, 2,3 мільйонів тонн мазуту і іще майже мільйон тонни авіапального. Якщо атаки на цей НПЗ будуть системними, то дефіцит палива виникне і у столиці так званої Росії. Увагу велику цьому заводу приділяв і Владимир Путін. Его бензином заправляют каждый третий автомобиль в столице, а керосином – самолеты всех аэропортов. То, что там произошла коренная реорганизация, из консервной банки он превратился в один из лучших заводов Європи. Росіяни давно чекали на успішні українські атаки на цей НПЗ, тому почали на ньому встановлювати антидронові сітки. Як ви можете бачити і на фото, і на супутникових знімках, та й взагалі пробитися до московського НПЗ надзвичайно складно, тому що навколо Москви дуже велика, дуже щільна система ППО. Столица нашей родины, город Москва, прикрывается средствами ПВО несколько более сильно, чем любой другой город Российской Федерации. Разумеется, на Давай это... скажем, беспрецедентно. Давай скажем, как есть. Безпрецедентно. Мер Москви Собянін дуже хвалився російською системою ППО навколо Москви, у той час як страждають інші російські міста, та казав, що до столиці так званої Росії може долетіти лише один дрон із 1000. Сегодня количество беспилотников, которые пролетели через систему противовоздушной обороны всех рубежов Москвы, составляет 0,01%. Это эффективность работы ПВО высочайшая. Ну, чудово. Московському НПЗ точно нічого не загрожує, як і усім іншим російським нафтопереробним заводам, тому що вони надійно захищені і дуже добре прикриті. Был какой-то момент времени, когда оно стало совсем тревожно за наши объекты энергетические. Но эффективность ПВО выросла? Выросла, конечно. Тільки тоді чому виникає дефіцит пального? Чому тоді росіяни не можуть знайти бензин? Чому тоді на так званій Росії дозволяють випускати вже бензин нижчої якості для того, щоб цей самий дефіцит компенсувати? Але не тільки із бензином зараз є проблеми у росіян, тому що на російському ринку авіаційного палива стався рекордний стрибок цін. Після серії українських ударів, які у травні змогли уразити 16 російських НПЗ, оптова вартість авіаційного палива вперше в історії перевищила 110 тисяч рублів за тонну. Проблеми у росіян з'являються також і з дизелем, а це якраз тоді, коли треба активно працювати у полі. Іркутські аграрії скаржаться на дефіцит дизельного палива, а місцеві чиновники кажуть, що його в принципі немає, а те, що є, воно йде на захід, тобто на війну проти України. На всі попытки, возможности договориться с поставщиками два ответа. Либо у них просто нету, либо у них задача поставки на запад России. Если мы сейчас лимиты не выберем, то не будет кормовых, это значит не будет зерна. Можно просто закрывать заранее и не тратить сотни миллионов, а просто готовиться к полному закрытию всего сельского хозяйства Иркутской области. Я можу точно сказати, що сільське господарство у Іркутській області було і так збиткове, непотрібне, і в принципі його планували закривати і без дефіциту пального. У крайньому випадку можна звернутися до китайців. И будем пытаться, я не знаю, с Китая вести, Си Цзиньпиня просить, или как у нас сейчас принято модно. Атаки українських дронів та ракет не лише спричинили паливну кризу на так званій Росії, а й змушують Владимира Путіна боятися та вдруге за останні 2 роки скасовувати парад військово-морського флоту у Санкт-Петербурзі. Ура! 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 Про те, що росіяни не перемагають і що у Владимира Путіна усе йде не дуже за планом, здогадується і Лукашенко, та навіть говорить про це публічно. Я гадаю, за рік він одягне вишиванку та буде казати, що завжди виступав за Україну, завжди був проти війни і буде засуджувати Владимира Путіна. Война затянулась. Уже 5-й год идет война.
Никто цели не добился. По плану. Поїхавшому і відірваному від реальності дегенерату Владіміру Путіну вже неодноразово казали, що варто припиняти війну, що Зеленський готовий із ним зустрічатися, що треба проводити реальні переговори. І от буквально учора іще раз така пропозиція пролунала. We discussed with the US and France the possibility of a meeting with Russia around the G7 with all democratic nations represented. Putin does not want it. Владіміру Путіну говорять припиняти війну, а він у відповідь атакує балістикою житлові будинки та шахедами б'є по лаврі. От і сьогодні Владімір Путін не прибув на саміт G7 для того, щоб говорити про завершення російсько-української війни. Можливо, звісно, в нього просто не було чим заправити літак, але я гадаю, він забоявся. Але усе одно Владіміра Путіна знову закликають сісти за стіл переговорів та, можливо, Трамп буде його запрошувати до Сполучених Штатів для того, щоб той зустрівся із Зеленським. Та я твердо переконаний, що він відмовиться, тому що він хоче і далі воювати, тому що він хоче, щоб так звана Росія програла. А щоб цей момент настав якнайшвидше, допомагайте нашому війську, яке за минулу добу завдяки вам отримало іще 126 нових FPV. Зенітники 67-ї бригади висловлюємо подяку благодійному фонду «Спільнота Стерненка» і особисто Сергію Стерненку за перехоплювачі стін. З їх допомогою будемо звільнювати українське небо від ворожої нечисті. Слава Україні! Героям слава! Від імені нашого підрозділу висловлюємо щиру подяку благодійному фонду Сергія Стерненка за надану підтримку та передані дрони. У сучасних умовах такі засоби – це не просто техніка, це додаткові можливості для наших військових, це збереження життя, це точність та перевага там, де кожна деталь має значення. Дякуємо всім, хто долучається до цієї роботи, хто вкладає свій час, свій ресурс і віру в наших захисників. Ваша допомога відчувається безпосередньо там, де вона потрібна найбільше. Слава Україні! Героям слава! Ми – батальйон безпілотних систем «Апачі» 81-ї аеромобільної бригади. Щиро дякуємо пану Стерненку, чудовим людям зі спільноти Стерненко за кожен їх донат на русоріз. Ці оптоволоконні дрони будуть дуже ефективно знищувати огидну русню. Слава Україні! Героям слава! Україна не починала цю війну і хоче, щоб вона якнайшвидше закінчилася. Росіяни розпочали цю агресію і не збираються її припиняти. Тому їм доведеться заплатити дуже високу ціну за те, що вони продовжують атакувати нашу державу, за те, що вони окуповують наші міста, за те, що вони вбивають наших людей. Справедливість буде неодмінно. І щоб прискорити момент її настання, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України.